Церковний скандал на Рівненщині. У невеличкому селі Птича громада вже другий рік чубиться за місцевий храм. Селяни поділилися на два табори. Одні підтримують київський, інші – московський патріархат. Два роки тому на церковному подвір'ї навіть пролилася кров, аби помирити людей. Тоді храм опечатали. Поки він стояв замкненим, все було спокійно. Але днями суд дав дозвіл московському патріархату будівлю відчинити. Протистояння спалахнуло з новою силою. Хто і що заважає помирити людей напередодні Великодня? Олена Парай. Ось такий вигляд нині має подвір'я Свято-Успенського храму у селі Птича. Просто небо під пильним оком правоохоронців правлять службу для вірян Московського патріархату. А дивимось за порядком, що тут робиться. За богослужінням спостерігає 70-річний пан Микола. Та до спільної молитви не приєднується. Він парафіянин патріархату Київського. По каналах ми знали, що вони учора мали захопити церкву. І от через це ми тут. Ми не хочемо, щоб вони... захопили церкву. Невеличку церкву обидві сторони вже захоплювали по черзі кілька разів. Два роки тому на її подвір'ї лилася кров та навіть палали коктейлі Молотова. Ось так селяни розсварених конфесій чубилися за право увійти до храму. Після того скандалу за клопотанням правоохоронців суд наклав на будівлю арешт. Два роки вона стояла опечатаною, і ось днями московський патріархат знову пішов до суду та несподівано отримав дозвіл розпломбувати храм. Після такого конфлікт між вірянами спалахнув з новою силою. Той самий вечір невідомі люди, як ви вже знаєте, приїхали. Були дехто з місцевих людей, зрізали замки, війшли в храм. Зчинився скандал. Нині двері церкви знову опечатані і знову на вимогу правоохоронців. Бо, кажуть, у Великодні свята не хочуть нового кровопролиття. Тепер і подвір'я храму, і власне споруду цілодобово охороняють близько півсотні поліціянтів. Це вже подія не дводенної давності, вона вже триває декілька років. Тому у нас є такий гіркий досвід, що краще перестрахуватися і виставитися більше трошки людей для того, щоб достатньо було забезпечити охорону громадського порядку. Поки церква опечатана, віряни Московського патріархату моляться просто неба під її стінами. Опоненти з Київського поруч у невеликому господарському приміщенні. Голова села бідкається. Вже всі втомилися від цієї церковної війни, бо ж за паперами споруда дійсно належить УПЦМП. А кілька років тому більшість селян вирішили перейти до іншої конфесії. Відтоді тривають не лише суди за споруду, а й війни між родичами. Є такі родини, які брат, сестра, діти, батьки не спілкуються. Ми хочемо спокою і миру. Відкрийте храм, зробіть почергове богослужіння і все. Та у Московському патріархаті про богослужіння навперемін навіть чути не хочуть. Почергове богослужіння, такий варіант не обговорюється. Поки в селі правоохоронці конфлікт, погоджуються селяни, заморожений. Але поступатися не збираються і готуються до нової війни за церкву. Якщо вони тільки попробують вести щось себе агресивно, то ми зразу будемо... Зразу будемо кликати людей і будемо вирішувати питання по-своєму. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.